Звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та всіх державних органів і посадових осіб держави, відповідальних за процес обміну полонених та встановлення відомостей щодо безвісти зниклих захисників Сил оборони України, ініціювала депутатська фракція «Європейська солідарність». Її представник Валентин Соколюк звернувся до депутатів із закликом підтримати рішення. Вважаю, що дане звернення ми маємо підтримати родини полонених, безвісти зниклих, адже переконаний, що до кожного з вас і з нас звертаються і будуть звертатися родини полонених та безвісно зниклих, які страждають через брак інформації про те, що відбувається та де знаходяться їхні сини, батьки, чоловіки. Вважаємо за необхідне посилити діяльність державних установ, ТЦК та служби правопорядку щодо реагування на звернення та вимоги родин полонених та безвісно зниклих. Вони вважають, що лише тиша допоможе звільнити полонених та встановити факт безвісно зниклих, на жаль, наших захисників. Депутатка фракції «Слуга народу» Оксана Бочкарьова каже, всі депутати поділяють біль родин, чиї батьки й сини утримуються в російських тюрмах чи таборах, чи зниклих безвісти, але не вважає за потрібне додатково звертатися до керівників держави з цим питанням. Ця робота ведеться постійно. Українці мають проявити єдність та стійкість у підтримці захисників, які перебувають у полоні. На жаль, пропонована редакція звернення не містить конкретних та дієвих пропозицій. Ми не бачимо об'єктивних підстав для додаткового звернення від нашої обласної ради в питанні, яке перебуває під особливою увагою керівництва держави. За звернення проголосувало 32 депутати, 5 утримались, 5 були проти, 14 не голосували, рішення не прийняли. На пленарному засіданні депутати розглянули та майже одноголосно ухвалили кадрові питання зміни власності майна в громадах, списання матеріальних цінностей та рішення про приватизацію 3 об'єктів. Голова обласної ради Віолета Лабазюк розповіла, кошти від приватизації йдуть на підтримку ЗСУ. Так, за підсумками продажу ряду об'єктів, починаючи з 2021 року, в рамках малої приватизації до обласного бюджету надійшло майже 56 мільйонів гривень. І так, буквально влітку цього року, у липні місяці, фінансовий ресурс був направлений на підтримку військових формувань відповідно до запиту того чи іншого військового формування, які зареєстровані в нашій області, які подавали свої листи відповідно до потреби, було не відправлено і профінансовано необхідні їхні запити і потреби. За її словами, не будуть винятком і гроші виручень від приватизації наступних 3 об'єктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.